Доброго ранку усім. Сьогодні у нас вівторок. І ви подивіться, що робиться. Позамітало. Сніг. Зима продовжується. Ось маленькі деревцята. Вони вже по самий верх засипані сніжком. Зверніть увагу. По самий верх. І сливочка, і вишенька повністю. Тобто снігу нападало на таких ділянках, як квітнички на метр. Уже буде. Подивіться, які кочугури. Цілий ранок відміталися. Лола біжить. Лола, добрий ранок. Добрий ранок, моя собачка. Ти замерзла? Ти прогулюєшся? Оце твої ось сліди, да? Да, Київщина. Такого ще снігу не бачила. Зверніть на ці красиві українські шапки на наших автомобілях. Як важко їхати нашим автомобілям, зверніть увагу, дуже важко. Це просто неможливо. Лола, Лола, привіт. Поздоровайся, поздоровайся з нашими підписчиками. Поздоровайся. Ай, каже, доброго ранку.